Ми не знаю, чи ще є якісь такі країни в Європі, які ми не називали впродовж марафону, а сьогодні вже 37-й, так, день? Здається, Угорщина. Чи 38-й. Про Угорщину ми згадували на трохи іншому контексті. Хоча вони теж допомагають, якщо йде мова про гуманітарну допомогу. Тоді давайте ми поговоримо про те, чим допомагають і з яких країн. Ну, дивіться, традиційно Львівщина була завжди воротами до Європи, як ми знаємо. Тобто наша область була одною з 6 областей України, які межували з Європейським Союзом, і одною з 3 областей України, то в довоєнний час, які мали кордон з Республікою Польща. От, тому і ТМА була і дипломатичним центром, і так, ну, і так далі. Тобто, як тільки від початку війни ми відразу звернулися, у нас було більше 30 міжрегіональних діючих партнерських угод у нашій області з різними регіонами в різних куточках світу. І як тільки от вибухнула війна, ми відразу звернулися до всіх наших регіонів, партнерів, до всіх наших дипломатичних представництв про допомогу. І дуже багато з них, скажімо так, відгукнулося. Не хотілося б тут входити в якісь абсолютні цифри, але дуже багато відгукнулося. І географія дуже широка. Ну, тут нема чого говорити вже про Польщу. Всі знаємо, що то є регіон, то є країна, яка нам допомагає зараз в абсолютних цифрах найбільше. Але так само ми маємо велику підтримку, як і від наших прибалтійських країн, так само ми маємо підтримку від наших чеських партнерів, від наших словацьких партнерів. Тут так само діють навіть фонди, які представляють Угорщину, вони допомагають нашим біженцям. Ну, тобто політика уряду є політикою уряду, але фонди вони діють і вони дають от таку конкретну матеріальну гуманітарну допомогу. Так само нам допомагає і Німеччина, і Франція, Італія, Іспанія, ну і, звичайно, наші Великобританія, ми вже тут могли пересвідчитися, і, звичайно, наші заокеанські друзі, то є традиційно Сполучені Штати Америки і Канада. Власне, про Америку і про Канаду хотіла поговорити. Вони надають допомогу в матеріальну, гуманітарну і також приймають переселенців, діток з Львівщини. Яка співпраця саме налагоджена? Вони надають допомогу матеріального характеру. Тут більше йде мова про речі такі, як там медикаменти, речі якогось там одягового тактичного значення, тому що ми всі розуміємо, що з Канади слати сюди там продукти з тривалого користування, воно трохи недоцільно, враховуючи логістику. Теж, звичайно, вони приймають наших біженців. Ми знаємо, що наших переселенців, ми знаємо, що в Канаді зараз парламент одностайно підтримав безвіз для України. І ця система буде так само імплементована. На жаль, з Америкою в нас поки що діють такі візові обмеження, як вони були до того, ну, але велика частина, хоча там зараз так само в тих їхніх візових центрах, ну, зовсім інше відношення до тих людей, які бажають в силу обставин покинути Україну. Тому велика частина через ту саму Польщу, через інші наші західні країни-сусіди, через посольство у Варшаві вони потрапили в Сполучені Штати і в Канаду. До 24 лютого Львівщина жила своїм життям, як і вся Україна, і ми тільки буквально перед тим згадували про ухвалення бюджету, про нові програми, зокрема і про програми міжнародної технічної допомоги. Там була ціла низка проєктів, на які закладалися кошти. Яка доля цих проєктів тепер? У нас були дуже великі плани на цей рік. На жаль, війна їх трохи зруйнувала, відкоректувала. Так, Львівщина традиційно завжди була найбільшим бенефіціаром проєктів міжнародної технічної допомоги і спільних транскордонних проєктів. В 2021 році Львівщина була бенефіціаром десь близько 50 проєктах на загальну кошторисну вартість десь в районі 70 мільйонів євро. З бюджетом 70 мільйонів євро, половина з нього там призначалася для Львівщини традиційно. В 2022 році в нас лишилося близько там трохи більше 30 діючих проєктів з бюджетом більше 50 мільйонів євро. Тобто там половина так само призначається для Львівщини. Звичайно, що доля цих проєктів зараз, ну, вона в підвішеному стані. Тобто проєкти всі, якщо тут стосується програми колишньої Польща, Білорусь, Україна, тепер вона буде Польща, Україна, вони були продовжені до червня місяця, ті, що мали реалізуватися ще в 2021 році. Навіть в 2020-му, тому що програмний період закінчувався в 2020 році, але спочатку ковід, потім війна, в силу тих обставин вони постійно продовжуються і переносяться. Хоча майже всі з тих проєктів, навіть великий проєкт поліції, вони знаходяться на ну, скажімо так, на більше 50 або навіть більше 70% готовності. Тобто, якщо стосується інфраструктурних робіт, то там велика частина їх зроблена. Але ми не можемо зараз процедурно просто завершити ті проекти. Ну, ми всі то розуміємо і маємо надію, що війна скоро закінчиться і проекти все-таки будуть завершені. Ну, я, якщо не помиляюся, у нас в ефірі, у одному із ефірів, представники обласної ради говорили про можливість завершення, власне, нового офісу поліції, який біля автовокзалу на Стрийській розміщується, що його мали би завершити до серпня цього Дуже року. Великий, гарний проект. Він почав реалізовуватися ще перед 2018 роком. Там був бюджет того проекту, був великий інфраструктурний проект. Він є з загальним бюджетом десь в районі 6 мільйонів євро, тобто там 5,4 мільйони євро – це була грантова сума. Так, дійсно, роботи передбачали побудову нового центру поліції на Стрийській і реставрацію 6 відділків поліції в межах міста Львова. Роботи по реставрації були проведені повністю, і роботи по будівництву поліції завершені станом на зараз десь на 70%. Тобто, якщо б зараз не було от тої ситуації, яку ми маємо, ми б його завершили вчасно. Ну, але я сподіваюся, що він все-таки буде завершений цього року. Мені цікаво, зараз до Львова приїжджають консульства, посольства, велика кількість дипломатів. У нас тут ніби було представництво, да, колись Міністерства закордонних справ України, та? Чи є воно досі і як ви з ним працюєте? І чи не стали по факту ви фронт-офісом Міністерства закордонних справ? Тому що все йде через Львів. Як ви тут співпрацюєте? Ні, у нас дуже добра співпраця, вони і є надалі, вони знаходяться там, де були. Ті всі процедурні питання, які повинні вирішуватися через Міністерство закордонних справ, тобто повідомлення про переміщення і так далі, вони всі і вирішуються через Міністерство закордонних справ. Тобто кожен з нас виконує свої притаманні йому функції, ми більше працюємо із проектами, із транскордонкою, звичайно, взаємодіємо з дипломатами, але Міністерство робить свою роботу, як робило і до того. У 2014 році було багато таких проєктів, які просто дзвонили в ОДА, як той, хто тоді працював, можу підтвердити, які казали, чим вам можна допомогти? Та, ми знаємо, що війна, давайте кажіть, чи є зараз окремі якісь проекти країни, які просто звертаються, дайте нам проект, ми будемо з вами його реалізовувати. Зараз в нас звертаються практично кожен день, але тут мова йде більше про те, що маємо в даних обставинах, тобто про гуманітарну допомогу різного виду, тобто і речову, і гуманітарну допомогу там психологічну, і роботу з біженцями, роботу з внутрішньо переміщеними особами і так далі. Тобто кожен день ми маємо якісь звернення, кожен день є пропозиції співпраці. Дуже дякуємо за це нашим західним закордонним партнерам. З багато громадських організацій, теж міжнародних, переїхало зараз до Львова. Вони якось з вами виходять на контакт працювати? Чи вони продовжують просто самі в себе там займатися гуманітаркою, своїми проектами, але з військовою адміністрацією це все не виходить? Ну, дивіться, якщо то стосується відомих міжнародних організацій, то, звичайно, що ми з ними співпрацюємо. Їм цікаво працювати з таким органом, як військова обласна адміністрація. І ми співпрацюємо із тим самим і ООН фондом, і з Юнісеф, і мали зустрічі з ними буквально недавно, буквально вчора, позавчора. Тобто робота відбувається кожен день. Якщо то стосується менших громадських організацій, ну не всі вони виходять з нами на зв'язок, але ми сподіваємося, що вони роблять свою роботу добре. Ми знаємо багато, ну майже всіх, хто тут є у Львові, і вони привозять так само допомогу, і вона потім передається за місцем призначення. Ми неодноразово в цій студії говорили, що війна – це не лише виклик, а й можливості. На вашу думку, експертну, те, що зараз відбувається, це буде вікном можливостей для налагодження нових контактів саме для Львівщини з міжнародними партнерами? Більше зацікавлення буде Україною і Львівщиною, зокрема, в реалізації практичних міжнародних проєктів? Знаєте, в нас сьогодні були, от, наприклад, польські журналісти, і ми говорили з ними, що війна – то такий момент, як з одної сторони це, звичайно, тяжкий момент, а з другої сторони це момент очищення якогось. Тобто всі непотрібні речі зараз, тобто вона дуже гарно проявила всі речі, які є непотрібними. І вона дуже гарно проявила, хто є справжні друзі, а хто просто так. Як колись казали, так, Львівщина зараз прийняла на себе основний удар, як і по переселенцях, так і по гуманітарній допомозі, тобто стала таким хабом для гуманітарної допомоги. І звичайно, що після війни Та співпраця нова, яка налагоджена зараз в силу тих обставин, вона буде продовжуватися. І всі ті програми міжнародні, їх буде ще більше, тому що вони будуть спрямовані на розбудову. І частина тих грошей, велика частина, звичайно, залишиться на Львівщині. Я ще одне питання з продовження про майбутнє. Так трошечки попрогнозуємо, який би ви проєкт хотіли реалізувати зараз на Львівщині. Я розумію, що з одного боку складно, з другого боку ми розуміємо, куди точно будуть йти гроші, куди будуть давати партнери, але є щось таке, щоб хотілося зробити цікавого, можливо, з врахуванням досвіду. Ось я знаю просто, що нас дивляться за кордоном, в тому числі міжнародні організації, Польща, Німеччина, можливо, вони зацікавляться, скажуть, от прикольний проєкт, давайте вкладемо в це. Ну, ви знаєте, в нас було дуже багато планів перед тим, і мені зараз тяжко виокремити щось, але ми реалізуємо все, що задумали, і зараз з'явиться багато нового. Я думаю, що це те, що ми зараз захочемо реалізувати, воно точно не буде зв'язане з війною, воно буде зв'язане з мирними подіями, воно буде зв'язане, може, з дітьми. Я думаю, що якось отак.